конкурси, фотозони, безліч подарунків і різдвяна вистава. У Дніпровському театрі драми та комедії для малечі влаштували новорічне свято. Все це благодійники організували до Святого Миколая. За виручення з продажу квитків кошти закуплять обладнання для обласного дитячого кардіоцентру. Я дуже люблю допомагати діткам і хочу, щоб всі діти отримали на цей праздник подарки. А мені б хотілося зробити своїми руками карамельку і ще посетити зону там, де буду робити макіяж. Конечно же, мероприятие благотворительное. То есть 100% всей стоимости билетов, которые люди платят за приход сегодня на елку, все 100% будут собраны и переданы отделению, не переданы отделению, а будут закуплены все необходимые расходники и аппаратура, которая нужна отделению детской кардиохирургии нашего областного кардиоцентра.